Законопроект про тимчасові слідчі комісії на порядку денному парламенту. Документ, який має уможливити процедуру імпічменту президента, планують ухвалити вже цього тижня. Та чи встигнуть опрацювати всі поправки, дізнавалася Ксенія Барвіненко. Під куполом роботу почали із законопроєктів, які не встигли ухвалити минулого тижня. Зокрема, про сільгоспкооперації та покарання за відмову у пільговому перевезенні пасажирів. А в кулуарах обговорюють перший закордонний візит президента Володимира Зеленського. Радикали діляться порадами, про що необхідно говорити. Перше – це продовження санкцій проти Росії за агресію проти України і окупація Криму. Друге – це перегляд угоди про асоціацію, торгівельної частини угоди, перегляд про асоціацію з Євросоюзом. Третє, вкрай важливе питання – це координація зусиль по протидії будівництву «Північного потоку-2», який будує сьогодні Німеччина, який загрожує енергетичній безпеці країни і втраті Україною статусу держави транзистера. Ми 3 мільярди доларів валютної виручки щороку можемо втратити через будівництво цього потоку. І вже потім перейшли до головного проєкту закону про тимчасові слідчі комісії, який і має розблокувати шлях до процедури імпічменту. Фракції документ обіцяють підтримати. Ми будемо голосувати за створення правових бази для роботи ТСК, для того, щоб був відкритий шлях до імпічменту. І вважаємо, що в нас є вся процедура. А крім того, що цей закон про ТСК, він відкриває дорогу до імпічменту. Але ми подивимося, якщо закон про імпічмент також, він внесений в парламент, він відповідає вимогам сьогоднішнього часу, то ми підтримаємо його. Но перш за все, пріоритет у нас закон ТСК. Якраз закон про ТСК, який ми підтримуємо, він якраз дає можливості ТСК, правові можливості розслідувати і приймати рішення по таких резонансних справах. Давайте згадаємо, чим завершилась справа про вбивство активістки Гандзюк. Побалакали, поспілкувалися з журналістами і все. ТСК просто було як піар-орган. І тому ТСК ми підтримуємо і прослідкуємо, щоб було об'єктивне розслідування за тою трагедією, яка сталася Переяслав-Хмельницькому. Чому настільки важливо прийняття закону про тимчасові слідчі комісії? Це є первинна контрольна функція парламенту. Парламент не може якісно виконувати свої функції в інтересах людей, якщо він не в стані контролювати владу. Кожен міністр, кожен чиновник, кожен крупний бізнесмен, президент у тому числі, має бути зобов'язаним, це не має бути його приходь, прийти чи не прийти до парламенту в тому випадку, якщо є якесь важливе суспільне питання. Але не всі нардепи налаштовані так оптимістично. В БПП стверджують, можуть не встигнути. Якщо не буде прихованого прихованої протидії цьому законопроекту, то теоретично можна собі уявити, що якщо Рада почне продуктивно працювати, то вона зможе його прийняти. Але тут якраз диявол завжди ховається в деталях, як відомо. На мій погляд, є політичні сили, в тому числі в залі в парламенті, які не зацікавлені в прийнятті цього закону. Аби прискорити процедуру, деякі автори відкликали свої зауваження. Втім, скільки поправок залишилось, обранці поки порахувати не можуть. Наскільки мені відомо, двоє депутатів із блоку Петра Порошенка внесли подавляючу більшість цих поправок. Якщо вони від них відмовляться, це одна ситуація. Якщо вони від них не відмовляться, то це інша ситуація. І відтак законопроект буде проходити з іншою швидкістю. Насправді, процедура імпічменту достатньо чітко виписана в Конституції. В Конституції нема єдиного моменту, це саме моменту створення ТСК і обрання або призначення спеціальних прокурорів і слідчих. Якщо ми це питання вирішимо законом про тимчасові слідчі комісії, то насправді закон про імпічмент, ну, по великому рахунку, втрачає сенс. Чи то за непотрібністю, чи то через помсту за зірвану відпустку через дострокові вибори парламентарії не внесли до порядку денного законопроект про імпічмент авторства президента.
Ті закони, яких так давно вимагали самі народні депутати, вони були сьогодні, грубо кажучи, провалені, не були підтримані в парламенті. Ми маємо той парламент, який ми маємо, і ми все одно повинні з ним працювати. Одразу після законопроекту про ТСК планували розглядати зміни до виборчого кодексу. Там понад 4000 поправок. Якщо депутати не встигнуть до виборів, вже новим обранцям доведеться працювати над власним законопроектом. Ксенія Барвіненко, Вадим Свиридонов, Володимир Самченко. Подробиці, телеканал «Інтер».